дошкальні амфороподібні скляні підвіски виявили цьогоріч під час археологічних досліджень могильника на Барвінковій горі. Такі прикраси особливі. Зустрічаються вони під час розкопок нашими археологами вперше. Всього знайшли 4 скляних підвіски. І щодо коронавірусної статистики, за добу в Україні захворіло 12 662 людини. 4630 пацієнтів одужали від COVID-19 та маємо 320 летальних випадків. На Полтавщині на коронавірус захворіло 475 людей. Загалом в області від COVID-19 вакцинувалося понад 618 тисяч людей. Землю біля аеропорту Полтава викуплять з приватної власності. 10 мільйонів гривень витратять на виготовлення містобудівної, землевпорядної документації та витрати на викуп ділянок. Ця територія буде включена в реконструкцію аеродрому. Орієнтовно полтавський аеропорт запрацює на початку 2023 року. Поліціянти викрили жінку, яка ошукала пенсіонерку на 55 тисяч гривень. До жительки Пирятинщини зателефонували і повідомили, що її донька начебто потрапила в біду, і щоб врятувати її, необхідно терміново передати гроші для лікування. Потім до потерпілої приїхала шахрайка і представилася подругою доньки і забрала 55 тисяч гривень. Щодо зловмисниці вже відкрили кримінальне провадження.